Вітаю, 8 година, події наживо, і я, Олександра Папіна, розповім вам про головні теми. Воєнний стан у 10 областях України набере сили з моменту підписання відповідного закону головою Верховної Ради та президентом України. Про це журналістам заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій у Брюсселі. Раніше в ЗМІ була поширена інформація, що дія воєнного стану почнеться 28 листопада. Таку дату називав у своїй заяві президент України Петро Порошенко. Відповідно до закону України про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні, ухваленого парламентом 26 листопада, воєнний стан буде введений у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Одеській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії з 14.00 26 листопада по 14.00 26 грудня цього року. Після введення воєнного стану в Україні не обмежуватимуть права і не будуть створені нові військово-цивільні адміністрації та розширені повноваження президента, але тільки у випадку, якщо не буде прямої військової агресії Росії. Про це в ефірі телеканалу «Україна» повідомив президент України Петро Порошенко. Як розповів міністр інфраструктури України Володимир Омелян, під посиленою охороною будуть вокзали та аеропорти. В першу чергу це об'єкти, які мають максимальне скупчення пасажирів, це залізничні вокзали, це аеропорти, але безумовно і стратегічні напрямки, які передбачають як постачання необхідних, скажімо так, матеріалів і амуніції для військових, і також інші важливі стратегічні напрямки. Наразі все працює в штатному режимі, тобто ні пасажири, ні бізнес-клієнти транспортних компаній не відчують будь-яких змін. В випадку необхідності ми будемо про це повідомляти. Про особливості воєнного стану на Луганщині розповів виконуючий обов'язки керівника обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Філь. Президент України чітко зазначив, що зробить все можливе для того, щоб не сказалося введення воєнного стану в окремих територіях України на цивільному населенні. З можливих 24 обмежень, які передбачає режим військового стану, президент на сьогоднішній день запроваджує лише 4. Жодних нових введень на території Луганської області на сьогоднішній день не передбачається. КПВВ «Станиця Луганська» буде функціонувати в такому ж самому режимі, яка і функціонувала до цього. Посилення режимів безпеки на блокпостах, які існують на території Луганської області, теж на сьогодні не планується. Всі запитують, навіщо було вводити воєнний стан? Є чітка відповідь. Це в першу чергу зміни пріоритетів фінансування. Ми посилимо фінансування наших Збройних сил. Ми посилимо фінансування нашого ВПК. Ми посилимо фінансування військових частин. Це просто зміна пріоритетів фінансування. У Бахмуті сьогодні представники міської ради мають запропонувати дві ділянки землі під будівництво храму Української православної церкви Київського патріархату. Як ми повідомляли раніше, наразі служать у кімнаті у напівпідвальному приміщенні п'ятиповерхівки. За словами настоятеля храму отця Павла, до міськради з питанням про виділення землі звертаються 3 роки. І на цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Далі в ефірі ранкове шоу «Донбас Лайт». Не перемикайтесь.